Роман Цимбалюк працює у Росії, він представляє агентство «Уніан». Дуже часто задає незручні запитання, в тому числі на прес-конференціях російському президенту. Пане Романе, доброго вечора вам. Ще не мали ми, відверто зізнаюся, скайпів з Москви. І маємо обмежений час, тим не менше, от нас зараз Юстин Бойко, богослов, він казав, що в принципі вести розмови з дияволом, можливо, і не варто. Дьявола ми маємо зараз у Росії, а саме у Кремлі. Як ви вважаєте, і ваші підсумки, а також як їх сприймають у Росії, те, що відбулося в понеділок, для України пішло в плюс чи в мінус? Доброго вечора. Дуже приємно бути в студії Великого Львову, адже коли я був на 20 років молодше, мені пояснили, що Львів – це галицький П'ємонт. І значення цього вислову я зрозумів тільки, коли почалась війна, адже всі російські імперці, коли кажуть, що України не має існувати як держава, за винятком, тобто все вони хочуть захопити, за винятком Західної України, в першу чергу Галичини. І з цієї точки зору мова дійсно захищає, в тому числі, від російських куль. І це треба розуміти. І, мабуть, я повністю погоджуюсь з тими, хто сьогодні виступав в студії. Що стосується нормандської зустрічі, зрозуміло, що президент Росії, він розлючений відверто тим, що, скажімо так, якщо казати про публічну частину прес-конференції, то Зеленський багатьом здався більш симпатичним, молодшим, більш відвертішим. Це перша частина. Але якщо говорити про документи, які були підписані, зокрема, це фінальне комюніке, то, як вони тут стверджують, що підписана саме російська версія, і важливо, що вони змусили українську владу і вже нового президента фактично підтвердити, по-перше, Мінські угоди в повному обсязі, але це не все. Фактично заставили, перепрошую, змусили, звичайно, вже президента Зеленського підписати і легалізувати на папері оцю так звану форму Штайнмайєра. І вони поступово, крок за кроком, росіяни якраз і домагаються того, щоб українська влада чи на цей електоральний цикл, чи на наступний, все ж таки визнала окупаційні адміністрації. І, власне, тоді, ну, як, тоді ми начебто маємо поводитися, що у нас громадянська війна, а, як співає Орест Лютий, росіян в Донбасі нет. А скажіть, будь ласка, які зараз дам слово нашій студії, які очікування, от що має відбутися за цих 4 місяці, 120 днів? Що чекає російська сторона від нас? І чи є якісь особливі, не знаю, відчуття про те, що це от дійсно нас так загнали в такий кут, і ми щось маємо виконувати, а ви просто там спостерігаєте? Ну, насправді, наскільки я розумію, вони грають вдовгу, вони усвідомлюють, що Зеленський за будь-яких обставин не піде на легалізацію окупаційних адміністрацій, які вони називають молодими республіками. Тому що, ну, фактично, це Майдан, путч, що завгодно, навіть державний заколот. І тому вони збираються через 4 місяці поставити питання таким чином, що, ну, от бачите, ми вас попереджували, це Україна не може договоритися, ми домовляємося, а вони не хочуть це виконувати, не хочуть це запроваджувати в дію. І таким чином підвести до того, що якщо Київ не виконує взяті начебто за себе зобов'язання, то тоді треба знімати санкції з Росії і ледве чи навпаки накладати їх на Україну за те, що вона діє таким чином, як діє. Насправді, Зеленський, як на мене, не сказав саме головне, і окрім того, що Донбас і Крим – це Україна, він мав прямо наголосити і сказати в присутності всіх, що можна обговорювати закон про особливий порядок місцевого самоврядування, а не особливого статусу. Саме місцеве самоврядування записано в Мінських угодах. Але це жодним чином не означає, що Україна готова чи буде готова
колись визнати оці абревіатури два рази по три літери, які росіяни створили на сході нашої держави в Луганську і в Донецьку. І якщо розумієте, наразі всі говорять от про особливий статус, і ніхто не договорює, про що йде мова. От росіяни думають якраз про те, що Україна не має визнати республіки, а у нас. І отут я ставлю великий знак питання, тому що тільки одного разу після виборів чиновник, ну, насправді не першої величі, я кажу про прес-секретаря Леоніда Кучми Дарко Ліфер, яка наголосила, що якщо ми говоримо про Україну, про мирне врегулювання, то питання має стояти про розпуск квазі-державних угруповань ЛДНР. І мені здається, це головне питання. Про них немає жодної згадки в Мінських угодах. І це не передбачено якісь республіки в Конституції України. І мені здається, просто ці речі треба артикулювати, і тоді всім стане простіше, не буде оцеї недовіри, яка зберігається по відношенню до президента Зеленського. І, відповідно, ми зможемо якби прямо поставити, я вважаю, ну це та межа, за яку Україна не може відступати. І росіяни мають це усвідомлювати. Зрозуміло, зрозуміло, пане Роман. Дуже цікава позиція.